чорному місці, на чорно-чорній вулиці сумнівні особи. По-чорному тусують, це дивні справи твоє, це у цьому чорному місці. Плани тут виношують чорно-чорною помстрою. Будують планету про те, як вони тебе вб'ють. І куди потім подітимуть порубаний твій труп. Ти навіть не зрозумієш, хто у твоїй смерті винен, коли твоєю теплою кров'ю вони освятять свій обряд. Розрубане тіло знайдуть набагато пізніше, коли вже ніхто і ніяк тобі не допоможе. Нам нового зібрати зовсім розрізнені частини. Тобі не пощастило, ти опинився у чорній владі. Але це лише початок нашої страшної історії, жахливої, але довірої хіп-хоператорії. Але як буває в житті, хтось цікавий буде, і він захоче дізнатися правду про жахливих людей. Звідки вони взялися і навіщо взагалі вони прийшли? І чому хочуть стерти людей з лиця землі? Кому вони приносять людські жертви? Кому ж поклоняються вони, хто найперший? Для чого підтитувачі центральних підвалів, яких у чорному місці стає чимало? І це ось товариш, допитливий грудкий, загине обов'язково від нового моторошного тортуру кривавим. І жахливим вам здасться кінець, кішки його на пальці намотежлять. І за собою ти потягне його в пекло крематорію. І це буде продовженням хіп-хоп-ераторії. Навколо так багато чорних сил, всі навколо про це знають. І люди в цьому місті часто пропадають, але всі мовчать про це. Всі бояться слів. І хто не хоче опинитися у списку мерців. І чорний дим клубочиться над чорним-чорним будинком. Ще комусь проламали смачного череп ломом. Ще одна душа зовсім інші злетіла в світ. І чийсь мозок прикрасить прийні чорний сатанинський бенкет. А чорний дим по синьому небу розтече як гангрена. І жах пронесеться по холоді вен. Коли ти почуєш кроки за власною стіною. Коли ти розумієш те, що все за тобою. Знато померці синтарної консерваторії. Ти співатимеш мотив з хіп-операторії. Хіп-операторія! Це щось на зразок лабораторії. Але ніяк не зрозумію, як куди поділися прилами з крематорію. Але в іншому це вже не має значення. Чи не важливо, хто кого. Головне, щоб старе не перевертати лайно. А в чорно-чорному місці все буде так само, як завжди. Уздовж чорних-чорних берегів чорні-чорно вода. І багато трупів плаває по цій чорній акваторії. Над містом звучать мотиви з хіп-операторії. На зразок лабораторії. Але ніяк не зрозумію, як куди поділися прилади з крематорію. Але в іншому це вже не має значення. Чи не важливо, хто кого. Головне, щоб старе не перевернути лайно. А в чорно-чорному місці все буде так само, як завжди. Уздовж чорних-чорних берегів чорні є чорна вода. І багато трупів плаває по цій чорній екваторії. Над містом звучить мотив із хіп-хоп-ераторії. І за собою він потягне його в пекло крематорію. І це буде продовженням хіп-хоп-ераторії. Хіп-хоп-ераторія. Це щось на зразок лабораторії. Але ніяк не зрозумію, як куди поділися прилади.